нього призвали, не ховався. Сказав, що ніхто, крім нас, не зможе захистити. В червні місяці його призвали, а в грудні він вже зник безвісти. На Харківщині, розповідає сестра військового, хмельничанка Оксана, згадує, як спілкувалися напередодні. 9 грудня переписувались, і він пообіцяв, що все буде добре, що ми обов'язково переможемо. 13-го прийшла звістка, що зник безвісти. Під час бойового завдання 11 грудня 2023 року. З того часу жодної звістки, жодної інформації. Оксана – одна з 70 учасників і учасниць чергової акції в Хмельницькому «Поверніть героїв з полону». На підтримку полонених і безвісти зниклих, зі слів координаторки акції Лесі Стебло, українці вийшли сюди у 109-те. Станом на сьогодні в Україні понад 38 тисяч безвісти зниклих. Станом на сьогодні в Україні понад 14 тисяч тих, хто знаходяться в полоні. Станом на сьогодні ми знаємо, що тільки понад 2 тисячі жінок з числа цивільного населення, які потрапили в момент окупації в полон, потребують нашої підтримки, потребують нашої небайдужості. Ми не мали з ним зв'язку 2-3 дні буквально. Ну і той термін пройшов і прислали звістку, що безвісти пропав. І почали по всіх телеграм-каналах, по наших, по русських, по всьому, то знайшли в русських каналах, що беруть його в полон. Славік із Летичева розповідає про брата. На акцію, розповів, прийшов з дружиною і матір'ю. З відео я бачила 24.04, як сина брали пораненого в полон, і він казав, що в нього простріляна рука, поломана нога, простріляна нога. Вибиті зуби, сильно поранений, так як відео я бачила, як з дрона їх добивали і потім взяли в полон. Про подальшу долю сина, каже жінка, не знає. Наступна акція «Поверніть героїв з полону», розповіла її координаторка, відбудеться в Хмельницькому 20 вересня. Ярослав Антошевський, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.